прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами і довіряєте нам. У студії для вас працює Аліна Блохіна. І я вже рада вітати мого гостя. Це Андрій Тетерук, перший заступник голови фракції «Народний фронт». Пане Андрію, доброго дня вам. Власне, хочу розпочати нашу розмову з вами з того, що було на часі упродовж останнього періоду. І сьогодні, зокрема, засідав антикорупційний комітет парламентський, був там присутній голова НАБУ, і голова НАЗК, і Ситник, і пані Корчак. От якщо в загальному, так, що породило цей конфлікт між антикорупційними органами? Він існує взагалі, на вашу думку? Очевидно, що існує. Було б непрофесійно казати, що такі відносини можна вважати нормальними професійними відносинами між органами, які мають боротися з системною корупцією. Ми, очевидно, бачимо конфлікти, які виносяться в публічну площину, і те, що сьогодні відбувалось на комітеті з питань боротьби з корупцією, в мене викликало таке чувство огиди, тому що наші керівники, які мають зосередитись на результативності своєї роботи, відданості тим принципам, які закладались в роботу цих антикорупційних органів, жаліються, дозволяють собі жалітися, використовуючи там людські емоції, що на них тиснуть засоби масової інформації, політики і таке інше. Виглядає це дуже огидно і непрофесійно. На мій погляд, головне, чим мають звітувати такі очільники, як Ситник, Корчак, це тим, наскільки успішно вони виконують поставлені перед ними завдання. Яка кількість скандалів, розглядів преси – це вже абсолютно різні речі, які не стосуються їх прямої професійної діяльності. Тому мені не дуже... Що породило цей конфлікт, на вашу думку? Ну, дивіться, НАБУ і НАЗК, візьмімо, до прикладу, так, там на пана Ситника склали адмінпротокол, Корчак викликають на допит, керівник департаменту фінансового забезпечення контролю НАЗК Соломатіна взагалі звинувачує Наталію Корчак у фальсифікації перевірок електронних декларацій і зловживанні своїм службовим становищем. Тобто, що було причиною? Ця причина, вона в політичній площині лежить, чи це конкуренція між антикорупційними органами? Я вважаю, що цілком зрозуміло, що коли новостворені органи, замість того, щоб виконувати покладені на них функції, починають гратися, бавитись в політику і не розуміють, чим це для них закінчиться, це цілком зрозуміло, що політика буде звертати увагу на те, що робиться. Тому що, ще раз кажу, дуже багато залежало від самого початку, коли вони тільки закладали основу своєї роботи. І перші ж перевірки на міцність виявилися такими, які вони не пройшли. Я кажу, зокрема, про пана Ситника. І ситуацію з перевіркою придбання паном Лещенком елітної нерухомості в центрі Києва. Коли у всього суспільства, у всього політикуму було цілком зрозуміло обурення, коли відмовили в відкритті провадження, хоча згідно закону це треба було зробити. Те, що Ситник почав прикривати, відмазувати такі дії Лещенка, все це заклало настільки жахливі підвалини під майбутні вже дії і політиків, які почали користатись такою формулою, що замість системної боротьби з корупцією ми бачимо постійні розборки, хто кому винен. І це не професійно, насамперед. Пане Андрію, ми до нашої розмови повернемося. Зараз маємо нагоду долучити до бесіди народного депутата України, позафракційного Борислав Береза з нами на прямому зв'язку телефоном. Він якраз і є одним з членів антикорупційного комітету. У нього розпитаємо про подробиці сьогоднішнього засідання. Пане Бориславе, доброго дня, чи чуєте нас? Доброго дня, чую. Розкажіть, будь ласка, ключові моменти, які сьогодні прозвучали з вуст Артема Ситника, Наталії Корчак, представників безпосередньо народних депутатів на засіданні антикорупційного комітету. Сьогодні повинно було відбутися засідання нашого комітету, але згідно того, що було виключно 6 депутатів, не було кворуму. Для кворуму потрібно мінімум 13 з 4 членів. То засідання не відбувалося. Що це було? Ну, не слухання, а таке спілкування в вольному режимі. Після того ми заслухали пана Артема Ситника, який сказав, що він нічого не порушував. Потім був представник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, який сказав, що
є порушення. Потім була пані Корчак, яка взагалі про інше казала. І виступи були народних депутатів. Розумієте, це був не конструктив, це був скоріше піар, тому що була дуже велика кількість камер. Я можу сказати, що те, що зараз відбувається, це війна антикорупційних органів, і виграють в цьому хто завгодно, але виключно не суспільство. Корупціонери стають в сторонці та аплодують, все інше суспільство в шоці. Коли це закінчиться, я не знаю. Я запропонував, чи може комітет якось домовитися з усіма людьми, які були присутні зараз на комітеті, представники корупційних органів, для того, щоб вони висловили претензії один до одного і їх якось вирішити. Всі одразу сказали, що претензій немає, і далі продовжували заявляти якісь піар-слогани, те, що взагалі не професійно. Тому можу сказати, що треба робити засідання комітету, але ін-камера, закрити без преси. Тому що коли представники цих органів бачать камеру, вони стають політиками, що б вони не казали. А вони роблять політичні заяви, вони уходять в опозицію, повертаються до опозиції до кого? До правосуддя, до кого не опозицію, не зрозуміло. І після того вони, мабуть, якщо буде ця ін-камера, вони зможуть з'ясувати, що відбувається, ми зможемо з'ясувати, і може тоді буде якийсь рух в цьому напрямку. Поки, можу сказати, ці інформаційні, ці піар-війни між антикорупційними інституціями будуть йти і далі. Це вже всі сьогодні зрозуміли. Знаєте, я дуже ще попрошу вас коротко відповісти на питання, чи є голоси за те, щоб прибрати з посади голови комітету Єгора Соболєва. Що наразі з цією ситуацією? Та про це взагалі ніхто не розмовляв. Про це не йде річ взагалі. Де питання? Сьогодні було інше питання, а про це на тому комітеті про це не казали, не зараз. Пане Бориславе, я вам дуже дякую, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Борислав Береза, позафракційний народний депутат України, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Ми зараз з вами повертаємося, пане Андрію, до розмови. Давайте послухаємо, що сьогодні сам Артем Ситник говорив на комітеті, і з вами це обговоримо. Давайте. У мене були там зустрічі з журналістами в форматі Off Records неодноразово. Не готовий зараз сказати скільки. І це знову ж таки практика, яка застосовується іншими керівниками правоохоронних і інших державних органів. Але що я хочу сказати, що жодного разу при будь-якому форматі зустрічі з журналістами мною особисто ніяких порушень закону допущено не було. Тому всі ті слова, які я казав в відкритих інтерв'ю, які я казав при зустрічах з журналістами, які я казав в форматі Off Records, я готовий повторити on records, не боячись порушити будь-яку норму закону. Ну, власне, сам Артем Ситник не спростовує того, що мав такі зустрічі. Як гадаєте, чи дійсно розповідають представники антикорупційних органів, що журналістам таке, за що потім їх можуть фактично притягати до кримінальної відповідальності? Я хочу нагадати, що на попередньому засіданні антикорупційного комітету я був присутній і порадив пану Ситнику, як очільнику НАБУ, який дуже ображався, що його записують в різні агенти, то я йому порадив бути агентом закону і діяти виключно в рамках закону, і це б зняло будь-які маніпуляції, що він є чиїмось іншим агентом. Так само і тут. Гадати, чи правильно, чи неправильно він діє, мені не цікаво. Оцінку, належну правову оцінку тому, що він робив на зустрічі off the records, як він вважає, хоча всі ці записи були оприлюднені і є що аналізувати, мають зробити наші правоохоронні органи, зокрема прокуратура, яка має надати якісну правову оцінку, що було зроблено згідно закону, а в чому було порушено закон. І саме це має професійно розглядатись, тому що ми переходимо в категорію емоцій і починаємо, вважаючи, що українці дуже добра нація, вважати когось ображеним, когось жаліти і застосовуємо емоції замість холодної оцінки фактажу, що людина зробила згідно закону, а якими діями порушила закон. І саме це має бути предметом розгляду. І я також сьогодні спостерігав за тим, як проводились ці слухання в комітеті. Мені, наприклад, дуже обурливо було чути, як головуючий
Єгор Соболєв використовував достатньо образливі слова, спілкуючись з запрошеними представниками правоохоронних органів. Я вважаю таку поведінку голови абсолютно неприпустимою, такою, що ганьбить честь і умови проведення таких слухань. Честь нашого парламентаризму, і я особисто буду йому радити максимально бути вічливим під час проведення засідань. Він не має жодного права поплюжити саму роботу парламенту, роблячи такі негідні заяви, які він робив сьогодні під час слухань. Ви підтримуєте зняття його з посади голови комітету? Я думаю, що будь-яка людина, яка займає посаду, має звітувати за те, що вона робить, звітувати за якість своєї роботи. І якщо парламент буде розглядати такі питання, саме парламент буде визначатися голосуванням щодо зняття або залишення на посади будь-якого народного депутата. Так, але ж я думаю, ви знаєте те, що пишуть засоби масової інформації, що на цю посаду хочуть поставити, скажімо так, радикала Попова для того, щоб радикальна фракція потім домовилася з коаліцією, з представниками більшості, саме для того, щоб поставити свого зручного аудитора НАБУ. Чи дійсно це так? Пані Аліна, ви зараз примушуєте мене коментувати якісь чутки, які цілком можливо обговорюються в кулуарах. Насправді ця ситуація дуже далека від офіційної, і в парламенті, як ви бачите, навіть нема постанови про те, щоб це розглядалось в сесійній залі. Щодо домовленостей, між політиками завжди виникають, зупиняються, повертаються до домовленостей. Це нормальна робота будь-якого парламенту. І казати, що це соромно або цим треба годувати, це абсолютно було б недоречно. Це насправді і є частиною політичної роботи. Домовлятись, саме головне, що є метою. Якщо ми домовляємось для того, щоб коаліція приймала важливі для країни законопроекти, я буду лише вітати такі домовленості, які будуть об'єднувати депутатів в залі щодо голосувань. Якщо це виключно якісь кар'єрні амбіції окремих політиків і це брудна гра, звісно ж, ані мого голосу, ані Народного фронту ми не дамо. Ми маємо бачити, що будь-яке наше голосування буде посилювати нашу країну. І ми це неодноразово доводили. Тому давайте будемо дивитись на ті речі, які будуть винесені в зал, і дивитись на те, хто як голосує. Знаєте, от ми з вами говоримо зараз про антикорупційні органи, про ці конфліктні ситуації між ними. Про те, що між НАБУ і спеціалізованою антикорупційною прокуратурою періодично виникали певні суперечності, певна конкуренція, конфлікти, про це говорили давно. Але після того, як у суді з'явилася так звана справа рюкзаків Авакова, почали говорити про те, що зіпсувалися стосунки Національного антикорупційного бюро і силового Міністерства внутрішніх справ України, що начебто раніше НАБУ і сам безпосередньо міністр Арсен Аваков вони співпрацювали, а після цього ці стосунки зіпсувалися. Це так чи ні? Пані Аліна, ви знову мене примушуєте коментувати чутки. На мою думку і тверде переконання, всі правоохоронні органи, які існують зараз в Україні, мають займатися виключно своїми повноваженнями. І дуже погано, що в деяких питаннях повноваження можуть перекривати поле діяльності один одного. І саме тут виникає конфлікт інтересів. Чия це сфера підслідності, хто буде займатися такими справами, і зазвичай саме тут виникає конкуренція. Тому зараз в парламенті йдуть розмови про те, аби створити і службу фінансових розслідувань, яка б просто позбавила і Службу безпеки України, і всі інші силові органи тих непритаманних їм функцій, і ми зробили це абсолютно, скажімо, універсальною, цивілізованою службою, яка буде виключно за комп'ютерами, використовуючи всі надані їм інструменти, цивілізовано перевіряти бізнес. А спеціальні служби мають займатися своїми
функціями СБУ попереджати злочини проти держави, проти контррозвідка має попереджати підготовку терористичних актів, вербування агентами спецслужб громадян України для вчинення будь-якої диверсійної роботи проти громадян України і держави. І так в кожному відомстві. І саме над цим ми будемо працювати цих найближчі 2 роки, щоб максимально чітко встановити правила гри для кожного відомства. І я впевнений, що поступово ми позбудемось цієї ганебної практики, коли відбувався. Ми, до речі, зробили вже перші кроки, проголосувавши на останньому сесійному тижні за законопроект, який зупиняє такі дії на тиску на бізнес, які зазвичай заважали нормальній роботі. Тому ми в правильному напрямку зараз рухаємось і думаю, що ми будемо консолідовані в тому, що розділити повноваження всіх силових органів, і тоді ми не будемо бачити всіх цих сварок, що хто кому там що винен. Ми маємо бачити чітку, злагоджену, системну роботу кожного правоохоронного органу від прокуратури, яка зараз роздає свої повноваження, НАБУ, СБУ, Нацполіції і таке інше. Добре, чи вважаєте ви роботу НАБУ, НАЗК, спеціалізованої антикорупційної прокуратури ефективною? Було б неправильно казати, що я оцінюю їх негативно, тому що насправді вони ще знаходяться в тому етапі розслідування важких справ, коли б я ще чекав на результативність роботи. Мене більше насторажує те, що, як я вже казав, наші новостворені антикорупційні органи починають гратися в політику. Я про це неодноразово заявляв. Коли молоді політики використовують НАБУ і заявляють, що вони використовують НАБУ для дискредитації української влади. Ми їх створили не для дискредитації, а для системної роботи з корупцією. І вони мають формувати доказову базу, йти в суд. І зараз ми бачимо, що засоби масової інформації під час онлайн-трансляції просто показують рівень доказової бази, який наразі є нікчемним, особливо коли це стосується, ми можемо казати про політичну силу Народний фронт, яка потерпає від системної або інформаційної кампанії проти нас, або дискредитаційної кампанії, намагаючись обвинувачувати в певних злочинах, які є уявними, тому що фактажу або доказової бази, яку приносить суд, недостатньо навіть для того, щоб суддя прийняв рішення. І я тут не бачу абсолютно жодної перспективи, якщо на місці звичайного судді буде сидіти антикорупційний. Йому також потрібно, окрім домислів, фактаж, який дозволить йому винести справедливе рішення ім'ям України. Пане Андрію, ще одне важливе питання – це законопроект щодо реінтеграції Донбасу. Так. Багато вже говорили про те, що від голосування з першого читання законопроект дуже змінився. Було прибрано звідти пункт про Мінські угоди. За наполяганням Народного фронту, так. А ви самі знаєте, скільки поправок там було, так? Але питання в тому, розумієте, що чи готовий парламент проголосувати за той законопроект у тій версії, схваленій комітетом? Тому що, дивіться, фактично поданий президентом законопроект. Чи ви готові підтримати президентська фракція через те, що він докорінно змінився? Чи є голоси і чи можемо ми чекати, що ми до кінця року, до кінця роботи парламенту у 2017-му побачимо цей законопроект ухваленим у другому читанні? Я хочу сказати, що ми поважаємо всі зусилля президента, які він робить на зовнішній арені по захисту національного суверенітету нашої країни. І якщо президент потребує такого інструмента, який допоможе йому реалізовувати політику по внутрішній безпеці нашій країні, проводити відповідну зовнішню політику, тому що він консультувався щодо цього законопроекту з тими країнами-партнерами, які нам допомагають протистояти збройній агресії Російської Федерації, ми, звісно ж, будемо йому допомагати і підтримувати, що, власне, і відбулось в сесійній залі, коли ми проголосували цей законопроект в першому читанні. Дійсно, Народний фронт зробив відповідну заяву під час подання цього законопроекту на розгляд, де ми були категорично проти того, щоб мінські домовленості були включені в статтю 7, абзац 1 цього законопроекту 7163. І за нашим наполяганням блок Петра Порошенко дійшов висновку, що дійсно вони готові це прибрати. І тому в першому читанні за нашою вимогою це вже було прибрано.
Потім народні депутати мали відповідний час, 2 тижні, для того, щоб подати до законопроекту відповідні правки. Їх було достатньо велика кількість, і більше 230 правок було враховано роботою нашого комітету, 2 робочих груп, які відбулись підготовки того законопроекту до другого читання. Цей законопроект дійсно потерпів певних змін, але я не вважаю, що вони погіршили цей законопроект. Там, де президент заклав ідею, народні депутати її просто розвили, покращили і додали ті правки, які вважають, що дозволять їм голосувати за цей законопроект. Це йдеться і про включення до тіла законопроекту Автономної Республіки Крим території, міста Севастополь, окремо дату початку агресії Російської Федерації проти України, йдеться про 20 лютого 2014 року. Тобто такими правками ми зняли всі ті непорозуміння, які існували між різними політичними силами, і зробили консенсусне, компромісне рішення, яке дозволить всім політичним силам, які брали участь у розробці, тепер віддати свої голоси. Я впевнений, що ті політичні сили і «Батьківщина», і «Самопоміч», які активно брали участь у доопрацюванні цього законопроекту, просто не мають шансів не голосувати. Всі їхні правки були обговорені, аргументовано або відхилені, або враховані. І тепер ми будемо очікувати найближчого вівторка, коли розпочнеться робота нашого парламенту, для того, щоб, вважаю, що вівторок це буде гарний день, для того, щоб ми винесли на друге читання цей законопроект і проголосували необхідною кількістю голосів. Там, знаєте, ще один момент, який мене цікавить, щодо повноважень силовиків на території, де проводяться заходи із забезпечення національної безпеки і оборони. Так, це стаття 10 цього законопроекту. Було на комітеті якраз обговорення цього питання, і якщо я не помиляюся, там говорили про те, що чи ці повноваження не вкладаються в розуміння воєнного стану. До якого рішення дійшли по цьому питанню? Так, дійсно, ми не встигли через велику кількість правок, через різні позиції політичних сил прийняти це рішення в середу, але за короткий термін ми доопрацювали 10 статтю, в якій йдеться мова саме про використання Збройних сил, і я вважаю, що ми зняли всі гострі кути цих питань і проголосували за те, щоб рекомендувати цей законопроект до прийняття в Верховній Раді. Всі болючі питання були обговорені, вони були консенсусно виправлені, і я вважаю, що немає жодних підстав вважати, що хтось буде зловживати правом використовувати Збройні сили на території України, окрім способів і меж, які визначені цим законом. Але ось ці зміни, які набув цей законопроект під час допрацювання до другого читання, вони не вплинуть, як гадаєте, на результат голосування? Ви ж спілкуєтеся зі своїми колегами. Я так розумію, що Народний фронт буде 100% голосувати за законопроект. Цей законопроект був прийнятий в першому читанні 233 голоси, я так пам'ятаю. А впевнений, що після того, як ми його допрацювали і до розробки брали участь і навіть політики з опозиційних, як вони вважають, політичних сил, то це має тільки збільшити кількість голосів, відданих за цей законопроект. Я ще раз повторюсь, що він буде визначати основи державної політики по поверненню наших тимчасово окупованих територій. І ми маємо дати президенту відповідний інструмент. Він відповідає за те, щоб, як головнокомандувач Збройних сил України, за те, щоб використовувати все, що йому необхідно, всі інструменти для того, щоб повернути українців, повернути тимчасово окуповані території під юрисдикцію української влади. Чому від самого початку там не було Криму? Чому він з'явився тільки потім? Очевидно, що президент, розробляючи цей законопроект, бачив різні юридичні умови, в яких існують окуповані території Донбасу і Криму. Крим був анексований, в результаті мається різні погляди на те, як будуть повертатись ці території. Він запропонував інструмент, який стосується Донецької і Луганської областей, які тимчасово окуповані. Я впевнений, що для того, щоб повернути Крим, буде розроблений відповідний законопроект, який вже буде цілком і повністю присвячений питанню
повернення території Криму. Коли можна чекати на голосування під куполом на цього законопроекту, тому що не так багато вже залишилося часу народних депутатів? У нас працювати? дійсно залишилось 2 тижні сесійної роботи, і переконаний, що наступний перший вівторок, коли ми будемо починати роботу, буде найкращим днем для того, щоб не відкладати це рішення в довгий ящик і проголосувати і рухатись далі. Які ще ключові голосування слід чекати упродовж цього періоду? Ну, До прикладу, чи буде внесений законопроект щодо антикорупційного суду? Не готовий сказати. Насправді за цих 2 тижні я кожного дня зараз знаходжусь на робочому місці в комітетах Верховної Ради, і ми готуємо ті законопроекти, які потребують нашого розгляду. І коли буде засідання фракції, ми будемо визначати, що ми будемо після рішення фракції ставити в порядок денний розгляду сесії, як буде формуватись після погоджувальної ради, і будемо всі найбільш гарячі теми ставити першочергово, тому що є дуже багато невідкладних питань, які потребують нашого розгляду. І те, що ми за 3 роки встигли розглянути дуже багато питань, надихає нас не зменшувати темпу. Скажіть, це питання, знаєте, дуже часто лунає у кулуарах парламенту від журналістів до народних депутатів, і на нього, знаєте, ніхто не може дати якоїсь конкретної відповіді. Чи існує коаліція? 226 народних депутатів у коаліції. Ми повернемось до цієї розмови. Зараз Давай. хочемо оперативну інформацію трошки додати. Казахську опозиційну журналістку Жанару Ахметову віддали на поруки народній депутатці України Світлані Заліщук. Про це вона написала на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. Зараз з нами пані Світлана на прямому зв'язку. Чи чуєте ви нас, пані Світлано? Доброго дня. Чую, доброго дня. Да, розкажіть, будь ласка, як вдалося все ж таки вам взяти на поруки казахську журналістку? Це було вже апеляційне засідання. Ми, адвокати, оскаржували її арешт попередньою інстанцією. І під час цього апеляційного засідання ми навели підстави для того, щоб суддя ухвалив рішення. По-перше, ми сказали, що в Києві і за нею друзі. По-друге, всі документаційні служби, так само як документи її сина, тобто в неї просто фізичної можливості не буде втекти. Третє, це її стан здоров'я, тому що в неї сильна алергія, і її змусили сидіти близько місяця в Лук'янівському СІЗО, де курять саме на алергію, в неї в тому числі алергія на сигарети. Окрім іншого, я навела приклади того, що це безумовно політичне переслідування, тому що Жанара, вона журналістка, вона писала для одного з небагатьох опозиційних видань в Казахстані. І ті приклади того, як за пости в Фейсбуці, а також за перехід, наприклад, дорогу не встановленому місці і виписували протокол, це ніщо інше, як свідчить про те, що саме з політичних міркувань її намагалися повернути до Казахстану. Так само підозри викликають те, що приїжджають нібито потерпілі сюди за свої гроші і беруть участь в цих засіданнях. Ну, але це вже інша історія. Маємо позитивне рішення, і це дуже радісно. Так, це позитивно на час досудового розслідування, що ви мали змогу взяти її на поруки, але самі ви, пані Світлано, говорите про те, що це є політичним переслідуванням, то на кінець цього судового розгляду, як гадаєте, яким може бути рішення, як надалі буде розвиватися її справа? Поки що це екстрадиційний арешт. Це означає, що поки Генеральна прокуратура буде розглядати матеріали справи прокуратури Казахстану, вона буде перебувати не у в'язниці, а на волі зі своїм сином вдома. І цей суд стосувався саме цього епізоду. А надалі має ще бути так само розгляд справи щодо екстрадиції, коли Генеральна прокуратура повинна вирішити, чи повинна Україна екстрадувати її чи ні. Але окремо скажу, що вона є в базі Інтерполу, в неї червона картка, і Генеральна прокуратура часто посилається, що є таким фактором, що переслідування не політичне. Але я так само нагадала під час цього апеляційної справи, що Рифата Чубарова так само була червона картка в Інтерполу, в базі Інтерполу, але це свідчить, не обов'язково свідчить про те, що справа не є політичною. Особливо в час, коли Україна бореться за своїх політичних в'язнів. Ми знаємо, що Савченко називали вбивцею, а Сенцова називають терористом.
Пані Світлано, я дуже дякую вам, що ви знайшли час і можливість долучилися до нашого ефіру. Світлана Заліщук, народний депутат України від фракції «Блоку Петра Порошенка», була з нами на прямому зв'язку. Від неї дізналися безпосередньо, що їй вдалося взяти на поруки казахську опозиційну журналістку Жанару Ахметову. Ми повертаємося до розмови у студії. Пане Андрію, то чи є коаліція? На цьому ми з вами зупинилися перед розмовою з пані Світланою. Це питання дійсно не можу не визнати. Да, воно риторичне, тому що воно майже кожного дня задається, але я не бачу, який сенс його задавати майже щодня. Коаліція потрібна після того, як обрано парламент, для того, щоб призначити, проголосувати за уряд, і вона свою роботу виконала. Після цього за голоси, за кожен законопроект мають знаходитись для того, щоб голосувати. І як ви бачите, ми за 3 роки не було такого, щоб важливі законопроекти були провалені або взагалі не приймати там 30 днів жодного рішення, що дає підстави згідно Конституції президенту України розпустити парламент. Тобто я не бачу якоїсь особливої потреби казати, що коаліції немає, давайте розходитись. Ми націлені на те, я можу ще стверджувати, що Народний фронт абсолютно консолідовано підходить до питань голосувань, і ми мобілізуємо і своїх народних депутатів, і показуємо приклад всім іншим. Що дивіться, як треба вболівати за ті процеси, які мають відбутися в нашій країні. Ми віддаємо голосуванню максимум голосів. Ми дисципліновано працюємо в парламенті, що дає нам за 3 роки не тільки стверджувати, що ми є хребтом нашого парламенту, не дає йому можливість схотитись вправо або вліво, але й можливість прозвітувати перед своїми виборцями, що ми виконали найбільшу процент маємо виконаних обіцянок, які ми давали перед виборами. Але скажіть, ви маєте відповідь, так чи ні? Є 226 в коаліції депутатів чи ні? Ми голосуємо за всі законопроекти, маємо 226 голосів. Да. Не було такого, щоб не голосували. Добре. Наскільки взагалі єдиною є коаліція? Знаєте, я хотіла запитати, був з'їзд Народного фронту, на якому ми побачили не тільки постійних представників цієї політичної сили, таких як Арсенія Яценюка, так, бачили Володимира Гройсмана. Ви бачили і наших колег з БПП, які так. не тільки якісно працюють з нами в коаліції в парламенті, але й, звісно, що присутні на з'їзді нашої політичної сили. Але чи свідчить поява Володимира Гройсмана на з'їзді Народного фронту про те, що він якимось чином планує надалі більш тісно співпрацювати із Народним фронтом? Володимир Гройсман, як прем'єр-міністр, отримав свою посаду після того, як Арсеній Яценюк, будучи прем'єр-міністром, незважаючи на власні амбіції, на власні рейтинги, в добровільний спосіб передав владу наступному прем'єр-міністру. Після абсолютно чорної, брудної замовної кампанії проти нього і нашої політичної сили. Це свідчило про те, що він, як державний діяч, ставив державні інтереси набагато вище за свої. Це не могло не бути правильно сприйнято Володимиром Гройсманом, який бачить нас, конструктивних партнерів, які будуть працювати заради того, щоб Україна стала успішною, щоб Росія, як країна-агресор, потерпала від накладених на неї санкцій, щоб вона виплатила нам всі необхідні моральні, фізичні страждання, виплатили необхідні компенсації нам, державі, нам, українцям. І це наша позиція з 2014 року. Вона не може не викликати поваги. І тому це цілком очевидно, що Володимир Гройсман ставиться до нас повагою і прийшов до нас як політичної сили, яка займає ключову роль в парламенті для того, щоб висловити свою повагу. Але я так розумію, що політичні амбіції, вони є і у пана Арсенія Яценюка, і у пана Володимира Гройсмана. Політичні амбіції мають бути у будь-якого політика, інакше йому нема чого робити в політиці. Ми говоримо про керівні, до прикладу, посади зараз у державі. Це нормальний процес. Звичайно. То скажіть мені тоді, будь ласка, інше. Якщо, до прикладу, Арсеній Яценюк і Володимир Гройсман будуть претендувати на одну посаду, кого буде підтримувати Народний фронт? Для того, щоб казати, кого буде підтримувати Народний фронт, треба, щоб відбулась фактична, а не теоретична така ситуація. І потрібно, щоб відбулось зібрання
фракції Народного фронту або політичної сили, яка буде визначатись, яку ми займаємо позицію. У нас немає, на щастя, у нас немає такого, що за інші думки в нас когось виганяють з фракції, що є абсолютно не тільки недемократичним і несучасним, але й, на мій погляд, руйнівним процесом для будь-якої політичної сили. Тому ми будемо визначатись виключно після того, як така подія виникне, і ми будемо мати можливість і час прийняти таке рішення. Добре, у нас залишається не так багато часу до кінця Добре. ефіру. Я вас попрошу відповідати так динамічно. Так. Да, добре. Дивіться, напередодні 21 листопада ми мали річницю від початку Євромайдану. 4 роки пройшло. Ми не будемо зараз з вами ділити зради чи перемога, але ваша оцінка, от пройшло 4 роки, чи були досягнуті ті вимоги, ті ідеали, які тоді були в головах у людей, які були на Революції Гідності? Насамперед, це слід оцінювати всім українцям, які вболівали за те, щоб наша країна обрала європейський шлях розвитку. І я можу казати як політик, якого обрали саме після Революції Гідності, що ми в парламенті робили все можливе для того, щоб якнаймога швидше змінити курс обраний нашою державою. І ми досягли значних результатів. Але при всіх завищених оцінках, що ми маємо зробити це набагато швидше, слід враховувати, в яких умовах ми робимо всі ці зміни, що ми не тільки перебуваємо під російською агресією, що взагалі є нечуваним для проведення реформ, але й ми не маємо тої фінансової підтримки, яку, наприклад, отримувала Республіка Польща, яка за 10 років отримала близько 70 мільярдів євро на те, щоб провадити всі ці реформи. Ми цього не маємо, такої підтримки. Тому і, відповідно, вся та застаріла матеріально-технічна база промисловості, в якій ми отримали країну в 2014 році, не дозволяє нам рухатись більш швидко. І я впевнений, що саме головне, що ми отримали, ми докорінно змінили курс розвитку нашої країни. Ми обрали європейський курс, ми отримали безвізовий режим, ми підписали асоціацію, і значна частина цієї роботи була проведена саме урядом Яценюка. І тому ми будемо за цих 2 роки робити все можливе, щоб за 5 років нам було що звітувати. І щоб тоді ми розуміли, чого ми досягли і що будуть робити вже Пане Андрію, ще 2 питання маю до вас Давайте. дуже коротко. Дивіться, значить, я думаю, що ви чули про документальний фільм розслідування італійських журналістів «України прихована правда», там, де було сказано про те, що начебто Сергій Пашинський, ваш колега по фракції, віддавав там ледь не наказ стріляти на Майдані. Вам щось про це відомо? Я перше від вас чую, але я тепер обов'язково подивлюсь. Але ще раз кажу, на щастя, таких сюжетів, де ми казали, що це замовні є матеріали, є критично мало. І тому треба впевнити, що це не маніпулятивна стаття, яку використовує Російська Федерація для зневірення українців. Будь-які факти щодо зловживань будь-яким громадянином України мають ретельно розслідуватись, і якщо людина винна, має відповідати. Але я впевнений, що це частина провокації проти нашої політичної Ну, ще буквально 30 секунд на відповідь. Видворення грузинських громадян з України. Ваш коментар з цього приводу? Кого? Грузинських громадян. До Одеси літаком, потім з Одеси баржею до Грузії. Щодо цього, так. Дивіться, я не бачу тут питання національності, грузин, не грузин, українець. Йдеться про правові причини. Якщо є правова причина, спецслужби мають право на те, щоб депортувати громадянина за межі країни. І це їхня прерогатива, вони мають за це нести відповідальність і робити все згідно закону. У мене все. Я дуже дякую вам за цю розмову, пане Андрію. Дякую вам. Андрій Татарук, перший заступник голови фракції «Народний фронт», був гостем цієї ефірної години. Я з вами не прощаюся. За 5 хвилин у прямому ефірі телеканалу АТР «Заман». Дочекайтеся.